Імпічмент як запобіжник проти свавілля президентів. В Литві президенту Роланда Супаскасу оголосили імпічмент за державну зраду. Це стало першим випадком, коли керівника європейської країни усунули з поста в порядку імпічмента. У Південній Кореї після масових виступів парламент оголосив імпічмент президенту Пак Кін Хе за звинувачення в корупції. У Бразилії після масових виступів громадян парламент за махінацію з бюджетними коштами оголосив імпічмент президенту Ділмі Русофу. Цього року в Молдові депутати почали збір підписів за імпічмент проросійського президента Ігора Додона за відмову відправити війська на міжнародні навчання в Україну. А у Румунії президента Трояна Басеску намагалися відправити у відставку в порядку імпічменту за порушення Конституції. У Парагваї Конгрес прийняв рішення про імпічмент президента Фернандо Луга за неналежне виконання обов'язків та намагання встановити диктатуру. В Індонезії президента Вахіда Абдурахмана відправили у відставку за провальну економічну політику країни. В Еквадорі парламент проголосував за імпічмент Абдала Хаймі Буракам, визнавши його розумово нездатним керувати країною. А президенту Венесуели Карлосу Андресу Пересу оголосили імпічмент за крадіжку 17 мільйонів доларів. Народний депутат України Юрій Дерев'янко зареєстрував у Верховній Раді України проект закону про президента України та порядок припинення його повноважень. Або про імпічмент. Імпічмент президента має стати реальним запобіжником проти свавілля українських президентів. Імпічмент замість революції. Верховна Рада України має затвердити процедуру імпічменту президента.